В Ізмаїльській картинній галереї з великим успіхом пройшла презентація українсько-турецької монографії «Місто Ізмаїл та його фортифікації» за різними джерелами 16-19 століть. Сьогодні ім'я городі Ізмаїлі состоїться необычайно важне событие, історичне, культурне событие. Сьогодні ми презентуємо унікальний історичний труд, унікальну книгу, яка була іздана двома авторами. Це спільна наукова робота двох вчених – завідувача кафедри історії України Південноукраїнського державного педуніверситету імені Ушинського Андрія Красножона та директора Центру досліджень арабського і турецького світів Махмеда Тютюнджи з Нідерландів. Я сподіваюся, ця книга стане еталоном, во всяком случае, в научном мире для подобного рода интегрированных публикаций архивных материалов, а не разрозненных, как это было по разным причинам принято прежде, в основном и в массе своей. Поэтому для города это событие, и этот имперский проект из Османской империи, Измаил, да, этот имперский проект, я думаю, что в этой книге получил свое возрождение, и измаильчане теперь точно знают, что им можно еще больше гордиться своим городом, поскольку это совсем не провинциальная история у него, совсем необычная. Учасниками презентації стали генеральний консул Туреччини в Одесі, представники влади різних рівнів, керівники музеїв, бібліотек, а також професорсько-викладацький склад ізмаїльських і одеських вишів та городяни. Я дуже вважаю себе щаслив бути з вами сьогодні в цьому совершенно исключительне событие, тому що эта история, вот этот результат не добились легко, не было. С большим трудом, и большим трудом этого два ученых, господин Тютюнджи и господин Красножан. Монографія видрукована в одеському видавництві «Чорномор'я» тиражем 500 примірників і відрізняється якісною поліграфією. Тексти документів з перекладами на українську, турецьку та англійську мову, а також плани, фотокопії малюнків задовольнять найвибагливіших читачів. Автори представили перший досвід комплексного осмислення даних про зародження і розвиток Ізмаїлу в період його османської історії. Це раніше не вивчені 200 документів і 14 європейських, турецьких, українських, російських, молдавських архівів від 1540 до 1870 років. Поэтому султан решил именно здесь построить укрепление, чтобы сохранить власть. Найважливішою вважається грамота османського султана Мурада III про дарування великої території, що носила в ті роки назву Ізмаїл Гічіді, переправи Ізмаїла, головному євнухові гарема Махмену Хабішагі. Оригінал цього документа завдовжки 5 метрів зберігається в музеї ісламського мистецтва в Берліні. Большое спасибо этому великому правителю, который поступил именно так. Безвозмездно даром, но развивай. Большое спасибо господам ученым за то, что они нашли документ, показали подлинники. Это, конечно, не только исторический труд. Вы посмотрите, а как этот документ был написан. Это же искусство. Один з співавторів монографії Махмед Тютюнджи подарував зменшену копію дарчої грамоти Ізмаїльському історичному музею Суворова. Свідоцтво про народження мають лише деякі міста. Таких немає ні у Стамбула з Лондоном, ні у Парижа і Амстердама. В Ізмаїлі такий документ тепер є. Хочу виразити восхищення своєю изданою книгою і сказати, що це без преувеличення, це великий подарунок. Для города, для историков, для исследователей. Конечно, впервые опубликованы турецкие материалы, которые до сих пор были абсолютно недоступны нам. Унікальну книгу передали в дар музеям і бібліотекам міста. Вона буде доступна всім бажаючим та охочим дізнатися минуле славного міста на Дунаї. Найближчим часом презентація монографії відбудеться в Стамбулі. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.